Привіт! Сьогоднішня програма завершує знайомство зі святим Марком Подвижником. Боголюбивий слухач в обох випадках одержує користь. Коли говорять з похвалою про його чесноти, він ще більше робиться до них ревний. А коли викривають його худі справи, він спонукається до каяття. Під час бесіди не приховуй те, що потрібно і корисно для присутніх, але приємне викладай прямою мовою, а жорстоке і суворе – загадковою. Що говориться взагалі для багатьох, те буває всім корисне, кожному ж своє вказує при цьому совість. Один каже істину і буває за те ненависний для безумців, інший лицемірить і буває за те їх улюбленцем. Проте жодна з цих подяк не тривала. Свого часу Господь віддасть кожному належне. Невіглас, коли хвалять його, хизується. Коли засуджують, дратується. Коли бенкетує в достатку, стає пожадливим. Коли переживає нужденність, плаче. Коли знає, що, на показ виставляє. Коли не знає, робить вигляд знаючого. Коли багатий, задається. Коли бідний, лицемірить. Коли насичується, стає зухвалим. Коли постить, стає марнославним. З викриваючими його вступає в розбрат, а на тих, хто його пробачає, дивиться, як на безрозсудних. Без пом'якшення серця неможливо досконало позбавитися зла. Серце ж робиться м'яким від потрійного утримання, а саме від сну, їжі і тілесного спокою. Бо достаток у них живить самодогоджання, розмножуючи злі думки. На сьогодні, шановні, все. Щасти вам!